Директор, художній керівник Миколаївського академічного художнього драматичного театру Артем Свистун розповідає, на новий театральний сезон вже заплановано 10 прем'єрних вистав. Ми розуміємо, що Миколаїв потребує більш позитивної емоції, люди втомлюються психологічно і морально, хлопці, які повертаються з пораненнями, потребують адаптації і арт-терапії, і тому новий театральний сезон ми будемо робити під гаслом комедії, мелодраматичних історій, щоб люди мали можливість реабілітуватися, прийти до театру і відпочити. Акторка Ольга Сторожук грає єдину роль у прем'єрній виставі «Боя і є Україна». Каже, підготовка проходить дуже активно. Команда вже чекає глядача у залах і готова його дивувати. Зараз буде моя прем'єра «Боя і є Україна». Готуються паралельно ще 3 вистави. Паралельно йде драматична частина, хореографія, спів, вокал. Тетяна прийшла на допрем'єрний показ вистави. Жінка ділиться, історія головної героїні стала їй дуже близька, адже її діти так само виїхали до Грузії з початку повномасштабного вторгнення. Все, що відбувалося на сцені, здавалося буденне. Дівчинка з цією валізою, але там стільки переживання в цій валізі, все життя, і життя не одної людини, а життя всієї України. Ще один місцевий житель Єгор, який завітав на показ, розповів про свої враження, адже з початком повномасштабної війни відчував схожі емоції за кордоном. Дуже емоційна вистава, вона мене дуже проникла із душі, тому що я це відчував, і в перші дні війни ми дуже це відчули, всі ці звуки пострілів, вибухів. На думку режисера та автора ідеї Артема Свистуна, тема вистави «Боя і є Україна» про кожну українську жінку. Саме тому ця вистава розпочинає новий театральний сезон в Миколаївському академічному художньому драматичному театрі. Марія Тимикирчан, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв.